Якби я був голоден, тобі би не сказав. Уся звірина ти холмах моя. Приносить Богу жертву подяку, виконує свою битницю. Всевишнього клич до мене день долі, я тебе порятую. Грішника Бог промовляє. Що устави виносиш? Слава Боже. З грішниками, там, з блудниками, такого всього. Найти Давіда, от. Шалом. Гарна жінка, позбавна розуму, це як сереш свої в ноздрі, кажеться. Шалом. І заняття святого – це розум.